На суботу та неділю у Криворізькому державному цирку заплановані прем'єрні покази вистави під назвою «Новорічний круїз». Ідея створення нової програми з'явилася вже давно, а з жовтня уже тривала підготовка. Діляє тематику новогоднього представлення, тобто це не буде в цьому році, як іменно сказка, яку ми робили в минулому році, але це буде все одно новогоднє представлення з тематикою, як круїз по странам і континентам нашого земного шарика. Учасники шоу – представники різних країн та міст України. Кожен, хто завітає на виставу, зможе побачити акробатів на роликах, повітряних гімнастів, жонглерів китайськими паличками, гімнастів, ілюзіоністів, еквілібристів, дресированих тварин, вогняне шоу та безліч інших сюрпризів. Свою програму підготували також і клоуни дует «Міо Шоу», які приїхали до нашого міста з Молдови. Ми музикальні ексцентрики. У нас все базовано на музикальних інструментах. Візьмемо це кларнет, звісно, всередині. Матиме новорічна програма і африканську тематику. Демонструвати її буде Юлія Кравченко разом зі своїми дресированими тваринами. Вона познайомила нас з парою пеліканів, які на арені почуваються як господарі. Зараз ми більше показуємо людям, наскільки це красиво. Бачите, зараз люди і животні дуже роз'єднані. Тобто ми живемо в мегаполісах, животні живуть у себе там, где-то в лісу, в джунглях. І люди не знають, наскільки це дійсно красиво і прекрасно. І посмотрите, умні і любопитні животні. Справжнім спортсменом нової програми є 12-річний морж із ялтинського дельфінарію «Салтан». Він вміє качати прес та робити берізку. Важить ця тварина 950 кілограмів. Така програма робиться около року і потім всю життя підтримується. Вони як спортсмени, тренування, кожен день тренування. Яскраве жонглювання кристалами покаже гість із Єгипту Сіля Хасан. Він приїхав до України 2 роки тому. Раніше Хасан виступав у клубах та ресторанах, а цієї суботи він розпочне свій перший сезон у Криворізькому цирку. Давай всі приходити в Кривий Рог. Цирк дуже добре. Ми люблю тебе. Нова програма триватиме у Криворізькому цирку до 12 січня.